оцінюємо, коли вибираємо нову квартиру? Кількість кімнат, стан комунікацій чи ремонт? Район оцінюємо теж, але погодьтеся, якщо ми на ньому не жили і часто не бували, усіх недоліків і переваг тої частини міста точно не будемо знати. Мало того, часто ще й всілякими чутками і міфами будемо послуговуватися. Повірте, я ріелторка і знаю, що кажу. Отож, від сьогодні будемо потрохи розвінчувати міфи про райони міста Луцька. І почнемо з тої його частини, яку в народі часто називають просто, за звичкою, ГПЗ. Ну, тобто, поговоримо про район Луцького підшипникового заводу. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Хто живе на ГПЗ, тому в житті не везе. Чули ж, напевно, такий народний жарт. І це, скажу я вам, і є один з міфів про цей район. Бо він комфортний, усім забезпечений і, без сумніву, один з найпродуманіших у місті. Ще один міф. Мовляв, це промисловий район. Певно, людей вводить в оману слово «завод» у назві. Так от, розповідаю, район ЛПЗ будувався на межі 70-80-х років минулого століття для потреб працівників нового підшипникового заводу. А що розташувався він на певній відстані від інших районів міста, то тут проєктанти задумали, а будівельники втілили усе на той час необхідне – школи, садочки, поліклініки, магазини, парки, сквери і так далі. Тобто вийшло таке собі місто в місті – автономне і комфортне. І цими перевагами мешканці району користуються до цього часу. Ще один міф. Район ЛПЗ на відшибі. Звідти довго добиратися до інших районів міста. Насправді ж, до центру звідти доїхати часто буває набагато швидше, аніж, наприклад, 40-го мікрорайону. Корків на шляху з ЛПЗ набагато менше. Переконатися в цьому легко. Просто проїдьтеся раз на власному транспорті і раз на громадському. Б'юся об заклад, з ЛПЗ до центру в обох випадках доберетеся швидше. Ну і ще один міф, який досі з подивом чую від людей. Мовляв, це ж найбільш криміногенний район. І це неправда. Інформація, яка, можливо, і мала якісь підстави бути правдою у складні 90-ті роки, сьогодні точно не актуальна. Освітлений, людний, без закинутих промислових зон, населений молодими сім'ями і цивілізованими закладами, район ЛПЗ реально є одним з найспокійніших у місті. Поділюся секретом з моєї ріелторської практики. Ціни на квартири в районі ЛПЗ не менші, а місцями й вищі, аніж на житло у самісінькому центрі Луцька. Тобто, якщо люди в темі, вони готові платити. Якщо ж ви стоїте перед вибором, яке саме житло купити у місті, і вагаєтеся стосовно вибору районів, звертайтеся, я з радістю надам вам детальну консультацію. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам жити тільки в комфортних умовах і мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.